Для того, щоб намалювати абстрактну картину, необхідні такі матеріали – акрилові фарби та лак, полотно або дерево-волокниста плита, одноразові пластикові стаканчики, мастихін для змішування фарб, силікон, серветки, підстилка на стіл. Я у цьому стаканчику додала фарби – це синя і біла. Ми їх змішуємо одна з одною і додаємо акриловий лак. Змішуємо і отримуємо таку консистенцію фарби, коли вона вільно стікає з мастихіну. Одна із основних технік заливки рідким акрилом – це перевернутий стакан. Нам потрібна невеличка ємність, це може бути обрізаний стаканчик або щось інше. Ми теж змащуємо мастилом і потім шарами додаємо фарби. Фарби мають бути десь 3 мм. Я додаю перламутр. Якщо ми використовуємо декілька кольорів, коли між ними є або біла фарба, або така перламутрова. Я не знаю чому, але виходить більш цікаві візерунки. А можна, знаєте, як зробити? Трошки як проїхати. І тепер фарба розтікається, вона стікає з поверхні. Олена Чепелюк каже, процес нанесення фарб схожий з медитацією. Ви просто виливаєте на полотно все, що у вас на душі, і дозволяєте акрилу вільно розтікатися поверхнею. Що з цього вийде, ніхто не може передбачити. Дуже цікава дівчинка Ольга, яка створювала цю роботу. Ми, коли її створюємо, ми майже ніколи не знаємо, який буде результат. Тому що це робота вже п'ята або шоста, тому що перед тим, як вийти на великий формат, студенти роблять проби спочатку такі, потім вони виготовляють такі невеличкі А4 роботки, і тільки на п'ятий або шостий раз вони виходять на великий формат. Художниця говорить, абстрактний живопис рідким акрилом не має меж для творчості і фантазії. Ця техніка є особливим різновидом абстракціонізму, у якому немає певних сюжетів. Ця робота найперша, вона створювалася в серії з 4 робіт. Я не можу сказати, що вона найулюбленіша, але перші роботи, вони як перші студенти, вони запам'ятовуються дуже. Анатон, Володимир Чапинога. Новини на Суспільному. Херсон.